А у Черкасах на мітинг вийшли працівники другого пологового будинку. Через швидке зростання числа ковід-інфікованих медзаклад вирішили перепрофілювати під стаціонар на 150 ліжок. 250 працівників бояться скорочення і взагалі втратити пологовий, бо непевні, чи прийматиме він породіль після пандемії. Я тут народжувала свою дитину. Тобто я хочу, щоб він тут був. Він дуже важливий, тому що це великий район. Сюди приїжджають люди, жінки на консультацію. Юлія тримає у руках плакат «Це наш пологовий». Жінка разом із понад сотнею медиків і пацієнток прийшла до клініки з вимогою не закривати закладу. Уже за кілька днів сюди звозитимуть недужих на ковід. Він не має бути закритий. Пологовий, який невдовзі стане опорною лікарнею, з 3 жовтня вже не приймає пацієнток. Сьогодні останній день роботи стаціонару. Відзавтра всіх переведуть до іншого закладу. Понад 200 тутешніх працівників запропонували працювати тут у шпиталі з хворими на коронавірус. Незгодних попередили про скорочення. Ми розуміємо, що якщо закриється пологовий будинок, консультація не буде працювати. Ну, місяць-два, ну, до нового року. А там скорочення, вже попередили про скорочення. Саме цей заклад, кажуть медики, перепрофілюють під недужих на коронавірус, бо ще за радянських часів тут лишилося підведення для кисню. Але через численні ремонти трубки давно вийшли з ладу, застерігають лікарі. Оце киснова точка, і вона вся зафарбована в зв'язку з неоднократними ремонтами. Я думаю, за стільки років, що вона стоїть і не функціонує, її вже неможливо відновити. Сумніваюсь, що проводка витримає. Вона потребує капітального ремонту, і так як це буде масивне навантаження, то проводка може не витримати. Підтримати обурених медиків приїхав кандидат на посаду міського голови Черкас Віктор Євпак. Він переконаний, пологовий потрібно і можна зберегти. Ми знаємо, що є потенційні інвестиційні програми, які можна залучити в цей пологовий будинок, щоб він далі продовжував розвиватися і залучати жінок з району, які можуть народжувати тут. Тому що тут дуже сильні фахівці з дуже великим досвідом. Тому наша задача – показати сьогодні владі, будь ласка, не закривайте цей пологовий будинок. Назавжди привести енергетиків, скласти план, а тільки потім уже розформувати будинок, жіночу консультацію серед зими. Через крики натовпу ситуацію намагається пояснити директор міського департаменту охорони здоров'я. Каже, саме цей пологовий вирішили перепрофілювати, бо він не завантажений пацієнтками і сюди зручно доправляти хворих. Та обіцяє, що після піку коронавірусу клініка знову відчинить двері для породіль. Я абсолютно відповідально заявляю, що в планах закривати пологовий будинок немає. Це прописано в рішенні комісії з техноекогенної безпеки. Ось протокол засідання комісії. Приміщення пологового під опорну лікарню попередньо віддали на 3 місяці. Уже завтра тут чекатимуть рішення медиків, чи залишаться вони працювати з інфікованими пацієнтами. Наталя Голуб, Василь Якимчук, програма «Вікна», СТБ.